Лайфхак від Барбір, гляньте. Три патчі. Просто. Три патчі. Ти знаєш, насправді патчі можна куди хочеш. Можна і сюди, біля кутиків рота. Я собі міжбровки роблю, тому що у мене тут морщинки. Я ж нічого за собі не роблю. За кого в танцях голосувала? Ну, звичайно, за Саніну і за Жука. А що це? Ну, я, тому, наприклад, що, по-перше, за танчинця, танчинця. Ні, дивися, насправді там багато якого підтримувати. Просто Саніна і мене підтримувала, і я просто обожнюю Саніну як вокаліст Жуку. І, звичайно, а ви? Жук, мій партнер, на хвилину. А ви за кого вболівали, до речі? І Мейхер прекрасна просто. Дуже прекрасна.